Давайте поговоримо про зміни у владі. Буде зараз серія звільнень. Офіс Президента, Кабмін, багато хто під прицілом. З Укренерго звільнили очільника, якого дуже підтримував Захід, але якого дуже не любили місцеві корупціонери. Шуфрич піде в суд, ну і знову ж таки, пора вже нам мислити по-європейськи. Влада – це не тільки наші чиновники-політики в Києві та в регіонах, влада – це ще й наше нове начальство в Брюсселі. Нам призначили нового класного комісара, який буде відповідати за відбудову та розширення. Хто це, яка країна, буде вставляти палки в колеса, не буде, надійний сусід чи ні. Ну і загалом, що в нас зараз чекає, бо політичний сезон включається, Україну чекає дуже багато різних політичних змін, в тому числі і схватка за прем'єр-міністра. Розкажу зараз, хто з ким бореться, яка ситуація. Підпишіться на цей YouTube канал, ми рухаємось з вами до 500 000. Дякую кожному та кожній, хто підписався. Хто ще цього не зробив, будь ласка, це якраз і є той момент. Друге, ми збираємо Shields Ukraine для 4-ї бригади НГУ «Рубіж», 93-я, 38-я і гвардія наступу. Це збір, який я почав ще раніше, вів його в Інстаграмі, в Фейсбуці. Зараз залишилось буквально там 20-30 тисяч добити, 100 тисяч, він загально-колективний, там 2 мільйони сумарно буде. І ми його відправимо в Shields Ukraine, щоб вони на ці бригади закупили реби і дрони. Ну і після цього ми з вами почнемо збір на 4 автомобіля. Я розкажу, куди вони підуть. Частина піде на Донбас, один піде нашим безпілотникам, для того, щоб вони знищували окупантів. На Сумщину десь поїде. Красиво там, може, і за кордон цей автомобіль поїде, 4-й, не знаю, подивимося. Ну, там є ближні за кордон, етнічні землі. Тому давайте закриємо цю історію і вже розпочнемо великий такий серйозний збір, бо тут було всього-навсього 100 тисяч. Дякую, ви вчора включилися, там вже чуть-чуть залишилось. Власне, сьогодні з'явилось багато новин. Ярослав Желізняк написав про те, що можуть звільнити кількох міністрів. Власне, під приціл потрапив міністр закордонних справ, який може, скажімо так, позбутися своєї посади. Зрозуміло, що в Офісі це вже намагаються зробити не вперше. Не вперше Дмитра Кулебу намагаються звільнити, але ви знаєте, що Дмитро професіонал, якого люблять і поважають в Сполучених Штатах, і не хочуть, щоб коло тих, хто приймає рішення по міжнародці, звузилось виключно до однієї групи впливу. Все ж таки хочуть бачити більше професіоналів, людей, які не заангажовані і працюють на державу, а не, наприклад, представників одного класу, групи впливу, чи як вони себе люблять називати, башня. Ну, але є проблема башні в Кремлі. Друге, з Офіса Президента хочуть забрати, пише Ярослав, Кулебу, Олексія, це другий Кулеба в цій історії, на Мінрегіон і, можливо, навіть на Мінінтеграції. Також говорять, що може позбутися своєї посади керівник Мін'юсту. Правда, там лякають уже дуже довго, 5 років, а він все залишається і залишається. Ну і ще один заступник керівника Офісу Президента теж може втратити свою посаду. Українська правда пише про Ростислава Шурму. Родич багатьох регіоналів, людина, за якою дуже багато говорять про корупційні потоки і Ахмадіт, і там Запорізька область, і багато чого, якого давно вже просили звільнити західні партнери. Але це не єдиний заступник, зараз ми ще одного проговоримо, якого хочуть, щоб звільнили західні партнери. Шурма відповідав за економіку. Президент сказав, що буде допомагати бізнесу, і він, власне, зустрічався з бізнесом. В бізнеса після цього з'являлись тільки проблеми. Ну, такий грошовитий парубок, дуже розумний. Як говорять пліткарі, єдиний, хто зміг обманути Ріната Ахметова. Причому, що Рінат не може довести, де саме, але точно знає, що кинув, бо грошей з'явилось дуже багато. Приблизно так само сталося і в даному випадку. Ну, так говорять, не знаю. УП пише, їхні джерела з команди Зеленського, Ростик готується йти на вихід, він давно цього хотів, а зараз так склались обставини, що президент його готовий відпустити. Ну, джерело, яке дає коментар, зрозуміло, що маніпулює, нікуди він не хотів йти, він прикипів до місця. Я люблю дуже цих чиновників і політиків, які прийшли косити бабло двома руками і постійно там 2 роки розказують, як вони хочуть піти. Тому що в бізнесі вони заробляли мільйони, а тут декларації, треба декларувати, а що робити. Потім починаєш дивитися, а всі мільйони зароблені на державі. Всі мільйони зароблені на корупційних потоках. Але всі хочуть йти, ой, свободу втрачаю, не знаю, що робити, а без держави життя не мислять. Шурма – це той Шурма, батько там, чи дядько, треба дивитися, який був в регіонах. Цей вчився в Москві, в Сколково, а потім приїхав нами з вами управляти. В війну, ну, саме раз. Хто ще міг би нам допомогти боротися з Росією, як не випускник Російського передового інституту? Розумієте? І він так хотів піти, що з офісу навіть не виходив, сидів там постійно. І, як написав Саймон Шустер, сидів в Офісі Президента в війну і займався там різними справами. Водночас інші співрозмовники УП повідомляють, що найбільш ймовірним кандидатом на заміну Шурми на Банковій розглядають міністра з питань стратегічної промисловості Камишіна. Ну, Камишіна, правильно пишеться, Камишін. Камишін накерував Укрзалізницею, зараз керував дронами, зараз на дрони бюджети скоротили, ну і зрозуміло, що скорочені бюджети в міністерстві, зрозуміло, що відкривають двері, міністерство треба залишати, бюджетів немає, треба кудись рухатись далі. Ну, от, ну, відповідно, Офіс Президента, де зосереджені основні потоки, якраз найцікавіше місце. Але, що цікавіше ще? Крім Шурми, Захід просить Зеленського звільнити Татарова. Але Зеленський Татарова звільняти не хоче, на ньому та деяким ще персонажам, які за кордоном, тримається вся силова вертикаль. Зеленський каже, він вбивав чеченців, звільню Татарова, чеченці з росіянами вб'ють Татарова, тому Татарова звільняти не можна. Правда, президент не уточняв, скільки століть наперед ми його ще не маємо права звільняти, але точно зараз він цього робити не хоче. Хоча Зеленський демонструє, що якщо на нього тиснуть, в якийсь момент він на це йде і звільняє, коли знаходить адекватну заміну. Поки що виглядає, що Татаров незамінний, ну от і Зеленський точно з ним прощатись не хоче. Але Шурму, щоб ви розуміли, з минулого серпня просили звільнити, тому що була підозра на корупцію. Схожі історії по Гетьманцеву, по Татарову, ще по деяким персонажам. Але Зеленський їх тримає біля себе, типу, а що ви мені вказуєте, моя команда, ми незалежна країна, суверенна, будемо все це тримати. Але Захід каже, слухайте, у нас трошки виникає подив, а чому ви так багато корупції концентруєте навколо себе? Чому ви так багато грошових потоків пропускаєте тільки через Офіс? Чому це не може йти напряму на ті інституції, які мають відбудовувати? Ну, дивне питання, поки що на нього ніхто не хоче давати відповідь. Далі, що буде відбуватися з прем'єр-міністром? Осінь, це зрозуміло, що ми хоча б і не вне політики, що називається, але політичний сезон буде відкриватися. Буде відкриватися цей політичний сезон, і зараз схватка керівництва партії «Слуги народу» і найбагатшого олігарха в підтримку Дениса Шмигаля проти Офісу Президента на чолі із Свириденко. Ну і оці дві структури будуть битися за те, хто ж, власне, очолить Кабмін. Якщо відійти на 2 кроки і подивитись на катастрофу і катастрофічну ситуацію в Кабміні в цілому, то виглядає дуже смішно. Неважливо, чи Юля, чи Денис Анатолійович, хто з них там це очолить, неважливо. Тому що жоден з них на процеси не впливає. Жоден з них реально побороти корупцію цілі не ставить. А дуже часто, кого куди назначити, визначають медійні консультанти, а не фахівці з державного управління. От і все. Зараз ситуація буде виглядати наступним чином. Група підтримки, вболівальники Шмигаля будуть кричати, ну не можна звільняти на фінал бюджетного процесу Шмигаля. Ну як, ну розсипеться все, що ми збирали по циферці, по буковці з самого березня. Бюджетний процес стартує. Тому треба, щоб Денис, значить, довів до кінця і в кінці вересня, початок жовтня віддамо бразди правління. Вже йде 4-й рік, як він їх віддає. А там далі станеться знов якась історія, знов треба буде виграти час до середини листопада. В середині листопада скажуть, слухайте, ну вже кінець року, ну що вже зараз міняти? Давайте рік закриємо, а там вже січень-лютий будемо міняти. А січень-лютий, ви ж знаєте, це ж час відпочинку, всі будуть займатися контрнаступ, планувати, десь там на лижі хтось поїде. Ну, одним словом, теж буде не до цього. Весною що скажуть? Та березень, друзі, бюджетний процес. Давай стартанем, а там Юлі передамо. Одним словом, ніхто не збирається нічого віддавати. Йдуть зараз бої, бо делегація з Офісу Президента, з якою поїхала пані Юля, вона насправді... поїхали її показувати і утверджувати як потенційного кандидата в прем'єр-міністра. Не тільки те, що на неї можна виписувати дорогий чартерний літак, але й те, що хочуть її награти і презентувати як потенційного прем'єр-міністра. Ну, це офісна частина, вони її лобіюють, щоб вона була для них лояльна і, власне, була на 100% там, тим, хто її ставить, лояльною. Бо Шмигаль хоче бути лояльним одразу там, ще на кілька людей. Знову ж таки, це не лояльність там, країні, бюджету, вірності, антикорупції чи боротьбі з бюрократією. Ні, це персональні речі, які там зараз відбуваються. Ну і ще цікаво, що комісари з розширення ЄС і реконструкції буде представник Латвії. Для нас це дуже крута історія, тому що Латвія на 100% підтримує за нас. Ну от, наше дружнє князівство Литовське. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн вже ухвалила перші рішення щодо портфелів для нещодавно висунутих країнами-членами ЄС кандидатів в Єврокомісари. Чехи накинулись на іспанців, їм не подобається їх кандидатура. Фон дер Ляєн кричить, що давайте більше жінок, жіноче лідерство. І вона в цьому права. Більше жінок у владі. От, і в Україні, і в Європі. Але очікується, що фон дер Ляєн оголосить загальний пакет для нового керівництва Єврокомісії найпізніше до кінця тижня. Але одне вже відомо точно, окрім призначення високого представника ЄС із закордонних справ, президентка Єврокомісії матиме ще 4 виконавчих віце-президентів, які працюватимуть разом з нею. Ще 2 комісари ЄС, які будуть безпосередньо підпорядковані фон дер Ляєн через важливість їхніх досьє. Попередній рівень віце-президентів буде скасовано. Наразі це 4 комісари ЄС. Згідно з побажанням фон дер Ляєн, представник Латвії Валдіс Домбровскіс буде призначений виконавчим віце-президентом з питань розширення та реконструкції України. Причому так і пишуть. Розширення та реконструкції України. Не розширення ЄС та реконструкції України, а розширення ЄС для України та реконструкції нашої держави. Політикиня-соціалістка Тереза Рібера Родрігес, яка раніше була міністром з питань екології переходу в уряді Іспанії, відповідатиме за тему переходу як виконавчий віце-президент. Вона відповідатиме за законодавчі пропозиції щодо трансформації в соціальній, цифровій та екологічній сферах в рамках повноважень комісії. Француз Тірі Бретон відповідатиме за промисловість та стратегічні автономії. Очікується, що новим комісаром ЄС з питань торгівлі стане голландець Вопке Хукстра, а комісаром ЄС з питань енергетики має стати нинішній міністр промисловості Чехії Йозеф Сікела. От ще є кілька призначень, про них ми з вами теж ще обов'язково поговоримо. Ну, цікаво розподіляються посади. Найголовніше, що розширення не в Угорщині, як воно було раніше, а відбудова. От, не ще в деяких країн наших сусідів, не хочу їх ганити, от, які б не проти на нас заробити і нічого теж не зробити, то Литва якраз ідеальний для нас подарунок. Дійсно видно, що Урсула фон дер Ляєн в Брюсселі поставила ціль вступу України в ЄС, допомоги Україні, відсутність скандалів, максимальна ефективність. Це добре. Це для нас добре. Тому що, знаєте, коли ЄС був двозначним, да, ми вас ждемо, але нічого для цього не робили, то зараз ми відчуваємо цю підтримку. Ну і щодо ще кадрів, Нестор Шуфрич, головний кадр ОПЗЖ, єдиний, хто пішов першим, але чомусь решту не відпускає Стефанчук. Нестор, власне, сидів на зоні. Ну, от, але зараз прокурори скерували до суду обвинувачувальний акт стосовно народного депутата 9-го скликання від забороненої ОПЗЖ Нестора Шуфрича та його експомічника. Їм інкриміновані фінансування дій, вчинених з метою насильницької зміни та повалення конституційного ладу, захоплення державної влади, зміни на території України і державного кордону. У повідомленнях не вказано імена фігурантів, але нам підказують, що це Шуфрич та Черепань. Розслідування встановлено, що обвинувачення разом з іншими довіреними нардепу особами після окупації півострову ворогом забезпечили реєстрацію нерухомості, будинку земельних ділянок. В 16-му з метою охорони майна та тимчасово окупованому півострові обвинувачення організували укладання договору охорони з незаконним воєнізованим формуванням на території Криму. Потім 14-й рік депутат був завербований ФСБ та виконував завдання одного із колишніх заступників секретаря РНБО, який в 14-му році виїхав до Москви. Сівкович мається на увазі. Обвинувачення систематично в своїх виступах, інтерв'ю публічно поширював наративи держави-агресора. Ну і все це зараз передається до суду. Дуже дивно, чому в цій справі немає прецеденту, щоб за ним ланцюжком, гуськом пішли решта його колег, які сидять в Верховній Раді і кожен тиждень їздять до Ніци. Приїхали, поголосували, поїхали. За церкву не голосували. Тому що Путін сказав, не можна за церкву голосувати. Друге, дивно, чому нема реальної корупції. На ньому багато було майна Медведчука. Цього всього немає. Ми бачимо, що органи, які займаються грошима, майном і нажитками, не працюють на державу. Ми не бачимо, крім оцих смішних, там, типа, морда Марченко десь там на часах, чи на платі, чи на картині, це не ті найдорожчі картини, які були в Медведчука. Давайте те, що стоїть десятки, сотні мільйонів доларів. Таке було. Не одна яхта була. Літаки, де його? Це найдорожче. Нам смішні шуби драні цієї лисиці не треба. Нам треба, щоб в державу йшли гроші. А ось ці цяцькі для лохів нам не треба. Їх можна залишити собі. Просто зараз потоку ні від Шуфрича, ні від Медведчука немає. Всі сказали, що 5 мільярдів було покладено з кишені ФСБ сюди Медведчуку. Він все вивести не міг. Ми бачили, в чому він тікав. Де решта? Ось цими цяцьками нас не залякаєш. Його нерухомість працює. І на Шуфричу, і на Медведчуку. Здається в оренду, проводяться заходи, щось заморожено. Розумієте? Тому по Шуфричу треба дві. Зрада і друге корупція. Перше довічно йому давати, а друге конфіскація на користь держави. Ну, але, знову ж таки, це теж кадрова політика, комусь же він, походу, треба. Надто лайтово все це відбувається. Ну, Шуфрич загалом був найбільшим терпілою ОПЗЖ, його і били, і Льовочкін, і в Одесі, і зараз відправили до в'язниці, але не думайте, що він такий бідний. Він це робить для того, щоб догодити ФСБ. Ту країну, на яку він реально працює. Тому зараз за цією справою слідкуємо, але в мене одне питання. Хто криє ОПЗЖ в парламенті? Чому вони не пішли слідом за Шуфричем? Раз. Друге. Змінять Шмигаля на Свириденко. Чи не змінять? Ну і знову ж таки зміни в Кабміні. Кулеба 1, Кулеба 2, Шурма, Татаров будуть заміняти чи ні. І, до речі, заступником замість Кулеби з Офіса Президента, який піде на Мінрегіони, власне, хочуть губернатора Львівської області Козицького, але також на цю посаду дуже хоче губернатор Закарпатської області, який теж уже там всім розповідає, що їде в офіс, так що ви там не чіпайте його. Ось така, друзі, поточна політична інформація. Підпишіться на цей YouTube канал і разом з Shields Ukraine збираємо гроші, 38-ма, 93-я. Армія наступу, треба для них зібрати і потім почнемо збирати на автівочки. Будь ласка, зробіть донат, підпишіться на канал, нас майже 500 000 прекрасних українців. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!